В'ячеслав Жигалін, начальник протитанкової прикордонної застави, офіцер-доброволець. 24 лютого 2022 року на підступах до Сум його підрозділ зупинив ворожу колону та знищив 4 одиниці важкої бронетехніки. Разом з побратимами із ЗСУ та Нацгвардії прикордонники 2 місяці утримували свої позиції. Під час одного з боїв взяли у полон 22 окупантів. Нагороджений медаллю за військову службу Україні.